Що буде, новий скарний майданчик, так є. Що там? Вибивають поки що гравці Аякса цей м'яч. Боярчук перекидав і це гол. Шикарний гол від Боярчука за комірець. Сам не сподівався, що зайде цей гол. Що буде, новий скарний майданчик, так є. Що там? Вибивають поки що гравці Аякса цей м'яч.